СБУ та МВС збирають все більше фактів і доказів, які свідчать винуватці вчорашньої трагедії у Донецькому небі терористи ЛНР і ДНР. Хто і як влучив у цивільний літак, на борту якого перебували 283 пасажири і 15 членів екіпажу, з'ясовували наші кореспонденти. Боїнг 777 о 13:15 за київським часом вилетів із Амстердаму напрямку Куала-Лумпур, що у Малайзії. Пролетів близько третини шляху. О 16:20 на сайтах, що показують переміщення літаків, малайзійський Боїнг завис над Торезом, що на Донеччині. За годину українські силовики повідомили, літак збили терористи із зенітно-ракетного комплексу «Бук». Тут переговорів не було, перемов наземних пунктів управління, з літаком не було, я продивився весь радіосканер, нічого не зафіксовано практично. Не встигли нічого, вони навіть зойкнути не встигли. От, все було, значить, вони не виходили на зв'язок, вони навіть кнопочку не могли, значить, вмикання, значить, передачі, вони навіть цю кнопку не нажали. Відразу після падіння в інтернеті та в російських ЗМІ розпочався парад перемоги терористів. Вони раділи, що збили транспортний літак Військово-повітряних сил України Ан-26. Коли ж зрозуміло, що влучили у Боїнг, почали відхрещуватися і звалювати всю відповідальність на українську армію. В РНБО відразу заявили, українські військові не причетні до трагедії. У зоні проведення АТО у них немає зенітно-ракетних комплексів. Збройні сили України не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітрі. А от у терористів буки були. Центр «Інформаційний спротив» поширив світлини, на яких видно пересування колони з бойовою технікою, зокрема із ЗРК «Бук». А це вже відео опубліковане у мережі. Терористи переганяють «Бук» із Тореза до Сніжного. Відеодоказ зняли нині вранці і підрозділи прихованого спостереження МВС. На бойовому комплексі, що прямує в сторону Росії, бракує однієї ракети. Этой ночью приезжал в Снежное Гиркин, где проводил совещание по данным нашей разведки, для того, чтобы определиться, как дальше быть, как дальше прикрывать следы своих преступлений. Нам известно, что установка БУК, вероятно, направлена была на территорию России, для того, чтобы там ее уничтожить как улику своих страшных преступлений. И нам известно, что задача была поставлена из России передать черные ящики в Российскую Федерацию, что является нарушением всех международных норм и правил авиаполетов и расследования авиакатастроф. Зенітно-ракетний комплекс «Бук» – російська розробка, яка може збити ціль, що маневрує. Радіус дії – до 15 кілометрів у висоту. Залежно від модифікації, комплекс складається із 4-5 машин. Це установки, станція виявлення і направлення та командний пункт. Проте, щоб влучити в «Боїнг», цілком вистачило б однієї – самохідної вогневої установки та 2-3 фахівців. Проти великої неманевруючої цілі – оця система, вогнева машина, значить, «Бука», вона може працювати в автономному режимі. Ось радіолокаційна станція, яка забезпечує секторальне наведення літака і супроводження ракети. Тобто вона весь час опромінює ракети, радіопромені відбиваються від ракети і потрапляють на головки самонаведення, оці біленькі, головки самонаведення самої ракети. І вона коригує свій політ в залежності від сигналу, який поступає на головку самонаведення. От. Тобто ця система має все. Самохідне шасі, має операторів управління. Офіцер запасу протиповітряної оборони Валерій Романенко впевнений, збитий «Боїнг» – справа рук професійно непідготовлених терористів. Це експонат музею авіації Іл-86. Він схожий на «Боїнг 777», який збили у небі над Торезом. А це Ан-26. У такого начебто у четвер влучили терористи. Різницю між ними можна побачити навіть у небі і навіть неозброєним оком. У першого крила стрілоподібні, а в транспортного – хрестоподібні. Різниця й у висотах. Малайзійський «Боїнг» йшов на висоті 10 кілометрів, для Ан-26 – оптимально 6 кілометрів. Та шукати, каже фахівець, слід не тих, хто це зробив, і навіть не «Бук», з якого випустили ракету. Їх, вірогідно, Росія знищить. Найбільш показовим буде дослідження місця падіння «Боїнга». Проте всупереч своїм обіцянкам терористи не пускають українських спеціалістів до розслідування обставин трагедії. Робота підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій на місці трагедії здійснюється під контролем бойовиків. Всі речові докази вилучаються терористами. Вони оголосили про наміри вивезти чорні скриньки і тіла жертв в Росію.
Местные спасатели из городов Торез, Снежное, Шахтерск прибыли на место, которое уже было разграблено террористами. Они, не стесняясь присутствия только что погибших граждан, разрывали сумки, искали драгоценности, деньги и полностью уничтожили все ценности, которые там были, забрали их с собой. На сьогоднішній день ця територія контролюється терористами, і у нас немає доступу наших офіційних лиць до них. Незрозуміла поки доля і бортових самописців. Ще вчора терористи заявляли, що передадуть їх на експертизу до Москви. За непідтвердженою інформацією, один із двох чорних ящиків таки потрапив до наших військових. Це внутрішня інформація, скажімо так, головна інформація. Але про ураження ракетою вона нічого не скаже. Вона просто, ну, нічого не скаже, це неправильно. Вона скаже просто про раптовий вихід зі строю цілого ряду систем. Раптовий, одномоментний. Але є ще інформація об'єктивна про цей літак з інших систем, з супутників, з радіолокаторів. Йдеться про випромінювання від ракети. Його зафіксували американські системи попередження та розвідувальні супутники. Перших результатів розслідування причин трагедії у Донецькому небі варто очікувати уже на початку наступного тижня. Проте вже нині ні українська влада, ні авіаексперти не сумніваються. Доказів причетності нашої північної сусідки до загибелі майже 300 чоловік буде достатньо. Уляна Дрючкова, Павло Тихоненко, ТВА.